яка склалася в державі, зокрема після подій 10 вересня на пункті пропуску «Краковець». Ми хотіли б разом з вами обговорити те, що відбувається зараз, і засудити дії влади щодо політичного переслідування опонентів, викрадення і затримання незаконних людей. І щоб офіційно розпочати наш сьогоднішній захід, ми б хотіли вас всіх закликати разом виконати національний гімн України. Сів'янка, ви знаєте, ми всі разом були на пункті пропуску «Краковець», потім в Мостицьках, в потязі, в Інтерсіті, потім на Шевині. Разом з нами були тисячі українців та сотні івано-франківців. Сьогодні нам всім цілком очевидно, що проти цих людей, проти людей, які не згідні із політикою президента, діючої влади, сьогодні загрожують політичні репресії, переслідування та викрадення. Ми саме про це хочемо сьогодні поговорити. І я з великим задоволенням запрошую до слова лідера політичної партії «Рух нових сил», президента Грузії Михайла Саакашвілі. Слава Україні! По-перше, я хочу дуже всіх подякувати. Я тут бачу людей, які разом зі мною, разом з нами були на кордоні декілька днів тому, коли народ України показав ще раз, вже котрий раз, хто реальний власник цієї країни. Він ще раз показав, що власником країни є не президент, не якийсь там губернатор, не якийсь там поліціян чи СБУшник, що власником країни Україна є народ України. Він вирішує. Дякую. І він вирішує, кого, для кого зачиняти двері, для кого відкривати двері. Він вирішує, хто має бути, хто має отримати дозвіл, і хто, кому мають заборонити в'їжджати в страну, в країну. Знаєте, коли ворог прийшов на наші східні кордони, тоді народ вирішив, ні, ми вам не дозволяємо. Це Україна, це наші кордони, це наша вільність, це наша власність. І туди тисячі і тисячі українців загинули і продовжують загинатись для того, щоб ворог не пройшов. Я знаю, як багатьох з вас я бував на фронті, там були не тільки українці, там було багато і грузин, і є багато грузин. Які з них, яких я особисто, з якими я особисто був знайомим, теж склав голову за Україну. І хочу сказати, що ми знаємо, за що ми боролись, ми знаємо, що ми будемо робити разом. Але зараз влада показала, що коли ми разом, владі нема що протиставити об'єднані опозиції. Владі нема що протиставити об'єднаному народу. Вчора я був, я їхав сюди десь 800 кілометрів, тому що позавчора у нас було зібрання в Чернівцях, а вчора я поїхав до Херсону для того, щоб шанувати і підтримати капелана Української Православної Церкви там, Ігоря Петренка, якого захопила поліція декілька днів тому, відвезли його во Львов. Чому? Тому що він був на кордоні, молився разом з вами за мир і казав одну головну фразу, яку я згадував кожного разу, коли я вас, на вас дивлюсь. Громадянин понад все. Не партії, не лідери, не посадовці. Громадянин понад все. І за те, що він там був абсолютно мирно, за те, що він
отримав людей за те, що він виконав свою зобов'язаність служителя Господу, його захопили, поламали йому руку, десь везли продовж там 9-10 годин, без зв'язку зі своїми, зі своєю родиною, а у нього вдома залишилась хвора дитина, і вони привезли його на допит, але нічого не змогли зробити. Це вільна людина. І коли я поїхав до нього в Херсон, я очікував побачити людей, може, трошки заляканих, я хотів їх підтримати. Але я побачив обурену громаду, яка дуже хвилювалась. Я тільки побачив одне гасло. Покарати всіх, хто вирішив, що вони понад законом. І для мене це є як абсолютний доказ того, що ми робимо. Зараз ми будемо їздити по всій країні, збирати запити різних людей, завдання різних людей, запитання людей до влади, вимоги людей до влади, а потім повертатися і разом їхати з цими вимогами, з цими запитаннями, з цими претензіями до Києва і